Сьогодні ми з вами протестуємо травокосилку компанії Техас. Перед вами модель Terra Trim 600. Значить, за допомогою ось такої лиски, як на мотобензиновій мотокосі, вона не самохідна, ви штовхаєте її вперед. Бензиновий мотор ось перед вами. Зараз ми заводимо машину і покажемо в роботі. Як бачите, у нас, правда, тут не висока трава, але вона теж справляється із високою травою косити, як у горах, для заготівлі сіна. Ціна такої машини біля 17 тисяч. Хто цікавиться, будь ласка, телефонуйте.